Вітаю, в ефірі новини, у студії Діана Ярошенко. Сьогодні по області на дорогах ожеледиться, пориви північно-західного вітру 17-22 метри за секунду. Вранці та вдень сильний вітер 25-28 метрів за секунду, хуртовина. Про це розповіла синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, ці явища – це другий рівень небезпечності, помаранчевий. Він може нести загрозу для населення та порушувати функціонування господарського комплексу. П'ятиденний дитячий табір «Моя безпека» стартує сьогодні в Тернопільському благодійному фонді «Карітас». Про це повідомила координаторка проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» Іванна Марушинська. За її словами, для табору обрали час, коли у школярів канікули. Участь візьмуть діти віком від 9 до 15 років. Інна Марушинська розповідає, що для них підготували. Дітки у таборі зможуть отримати знання про безпеку у різних її формах. Це знання про безпеку в інтернеті, також у побуті. Будуть запрошені спеціалісти, які зможуть розказати діткам про безпеку здоров'я. Також будуть запрошені пожежники-рятувальники. Також ми запросимо учасника другого сезону «Майстер-шеф», який буде готувати з дітками десерти. А це все завершиться вечіркою у Space Dance, де також буде запрошений справжній діджей. Розпочнуть заняття в таборі сьогодні з перегляду вистави «Викрадення принцеси», яку підготували учні 28-ї школи, каже Інна Марушинська. Завершиться табір 28 лютого. Команда Українського товариства глухих стала переможцем спортивно-молодіжних змагань з футзалу «Кубок Шухевича». Змагання відбулися одночасно у 26-й і 27-й школах Тернополя. У них взяли участь 9 команд. До їх складу увійшли представники молодіжних громадських організацій та органів студентського і шкільного самоврядування. Про це повідомила організаторка заходу Романа Павлюк. На грі команд «Права молодь» і «Молодіжний націоналістичний конгрес» були наші кореспонденти. З рахунком 5-1 у команди «Права молодь» виграли гравці молодіжного націоналістичного конгресу. Ми домінували, впевнено перемогли. Як то кажуть, перемоги люблять підготовку, ми до змагань готувалися. Це вже четверта моя участь в Кубку Шухевича. Шухевич – це видатна постать в нашій історії. На думку капітана команди «Права молодь» Христини Олійник, такі змагання об'єднують. Наші хлопці сьогодні дуже добре зіграли, вони старалися, було досить дружньо. МНК також була досить сильною командою, і ми раді, що є такі змагання, які можуть дружити і поєднати різні громадські організації. Гравець команди «Права молодь» Іван Воздаревич, який 5 років поспіль бере участь у цих змаганнях, про поразку своєї команди каже. Ми від них програли, значить вони більше від нас старалися, значить вони більше тренувалися від нас. За словами організаторки змагання Романни Павлюк, цьогорічний Кубок Шухевича – ювілейний. Це вже 10-й Кубок Шухевича, дружні змагання між громадськими організаціями та студентськими та шкільними самоврядуваннями. Цього року в нас вийшов такі достатньо інклюзивні змагання, адже в нас є представники товариства глухих, в нас є іноземці, в нас дівчата беруть участь у всіх повністю змаганнях, включно з футболом, і навіть забивають голи. Змагання проводяться в честь Романа Шухевича, адже він був не лише політичним та таким державотворцем, а він був також спортсменом, музикантам і тому подібне. Саме в честь цієї людини ми проводимо ці змагання, і вони є такими дружніми між громадськими організаціями, тобто, щоб всі здружилися між собою, познайомилися, можливо, на подальшому втілювали вже якісь спільні проекти. Змагання з футзалу, які відбулися сьогодні, перший із 12 етапів Кубку Шухевича. Завтра відбудеться другий етап – волейбол. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цьогорічні 10-ті спортивно-патріотичні молодіжні змагання «Кубок Шухевича» триватимуть до 5 березня. Заснували їх у 2001 році. Мета цих змагань – об'єднати представників молодіжних громадських організацій Тернополя. Спортивні зустрічі відбуваються щороку у першій половині березня, щоб вшанувати пам'ять головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича, який загинув у боротьбі з російськими окупантами 5 березня 1950 року. Про це розповів секретар молодіжної міськради Тернополя Тарас Мартинів. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.